Можливо, якщо можна про це говорити, да, зараз ви в Полтаві, чи ви все ж десь на виїзді? Ні, ну про це я, звісно, не буду казати. Взагалі, я військовослужбовець вже 7-й рік, можна сказати. З 2015 року, коли мені 18 років було, я пішов в Національну гвардію в полк Азов, тобто полку Азов послужив. Плюс-мінус півроку тому назад туди звільнився. Почалась війна, зрозуміло, що я як прослужив, провоював, то мені сидіти на гражданці дуже сильно не змог. І прийшлось піти служити. Так як наші хлопці, мужні і сильні, зараз знаходяться в Маріуполі, в Азовсталі, вони держаться, і туди попасти в Маріуполь змоги не було, прийшлось мені йти в військомат і проситись кудись сюди. Тому що війна і так, хто як не я, як кажу, знаєте. Тобто, прийшлось мені йти зараз служити і гадаю, що ми переможемо і далі будемо служити. А як це бути нареченою військового? Дуже страшно, якщо чесно. То що, ну, якщо я вже не чую, що він не бере трубку, вона вже починає так тіліпати, як кажу. І тоді вже багато разів йому не телефоновуєш. Ну, головне це там слухати його голос і дізнатися, що в нього все добре.